А, крупи. Перловка. Зимувати у літній кухні доведеться родині Миколи Білоуса. Їхній будинок частково зруйнований після потрапляння російського снаряду. Усі речі, що вдалося дістати з-під завалу, ось тут, у цій маленькій кімнаті, де й живе нині подружжя. Будемо замазувати, будемо щось думати. Може, за ці два місяці щось придумаємо. Ось яку-небудь буржуйку сюди придумаю, виведемо якось. Запасається закрутками та бакалією пан Микола. Розповідає, продуктів пережити зиму вистачить. Ну, як оцих ідіотів відгонять, то я думаю, я переживу. Щоб жити в хаті, мені на зиму дров хватить. Я в прошлому році викинув, ну, купив собі, як чувствував. Вчителька на пенсії пані Оксана тут живе разом із чоловіком. Каже, виїжджати з села не збирається, вже потроху готується до зими. Бігілочки збираю. Ну, надіюся, що, я кажу, як закінчиться от ето, расистів тих одженуть, я думаю, що будуть возити і уголь, і дрова. Ну, якось перекочуємо. Не дуже хочеться їхати кудись. Як пиляти? Заведи. Ми навіть не косимо, ми навіть бурянами позаростали. Тому що тільки включаєш бензокосилку, все, вой, і починається все. Думаємо про зиму і надіємося на лучше. На лучше ні, ну на хороше. Альона Андалуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.